У Краматорську відбувся фінал обласного турніру юних журналістів. У конкурсі взяли участь 9 команд з Краматорська, Дружківки, Селідова, Маріуполя, Лиману і Покровська. Майбутні представники ЗМІ – учні 7-11 класів загальноосвітніх шкіл Донецької області. Другий рік поспіль турнір збирає тих, кого цікавить журналістика. І другий рік турнір підтримує народний депутат України Максим Єфімов. Ну, як показує наш турнір і участь наших дітей, учнів Донеччини у конкурсах різних, наприклад, «Юний самовидець», конкурс всеукраїнський «Я журналіст», турнір журналістів, то кожного року у нас таких діток стає більше, команд більше. І сьогодні, до речі, на нашому турнірі є декілька команд, які не заявлені як учасники. Вони приїхали спеціально подивитися, повчитися всією командою для того, щоб наступного року взяти участь у турнірі. Інтелектуальна боротьба за право брати участь у всеукраїнському турнірі юних журналістів затягнулася в цьому році до пізнього вечора. Кожна команда представила доповідь на одну з тем, які розкривають основи сучасної журналістики. Були опоненти і рецензенти. Незважаючи на юний вік, учасники обговорювали серйозні теми. Говорили про методи пропаганди, замовні матеріали, інформаційну війну та про роботу журналістів в умовах воєнного конфлікту. Ну, некоторые темы были действительно очень интересными. Например, такие, как рассказать про 5 тем для молодого журналиста. Эти темы были легкие, но, например, рассказать про властников мы не смогли, поскольку это действительно был очень трудный доклад и не для нашего возраста. До складу журі входили викладачі, філологи та діючі журналісти. Підбиваючи підсумки кожного туру змагань, вони давали професійні поради, аналізували сильні і слабкі сторони команд. Я дуже рада, що другий рік я маю можливість бути председателем журі обласного конкурсу юних журналістів. В цьому році хотіла б відмітити високу організацію мероприятия. Те темы, которые освещались очень актуальны и острые, это и пропаганда, и освещение военного конфликта. Я бы хотела отметить также высокий уровень подготовки детей, за что отдельное спасибо их преподавателям. Перше місце турніру поділили між собою команди «Парадокс» з міста Краматорська та «Титани» з міста Дружківка. Навесні 2020 року вони приймуть участь у всеукраїнському етапі турніру юних журналістів. Всі команди-учасники турніру отримали солодкі призи, а 4 команди, що посіли перші і другі місця, ще й корисні для журналіста USB-флеш-накопичувачі. В першу чергу приємно повернутися в цю робочу атмосферу, коли вокруг тебе достатньо образовані люди, коли тобі цікаво говорити і слухати. Так що, ну, я щасливий знаходитися тут знову і знову. Я граю вже на правах капітана. На мене дуже давить вот, тот факт того, що вот, Даша була капітан, вот, я смогу ли я зробити краще і тримати планку. Тому для мене великий видох, то, що ми все-таки зайняли перше місце і поки що йдемо на должному рівні. Команда «Парадокс» Краматорська є діючим переможцем всеукраїнського етапу турніру 2019 року. Тож сподіваємось, що вони триматимуть таку високу планку і надалі.